Про вчорашній візит Бориса Джонсона. Я стільки начитався конспірології. Ви як розглядаєте, чому не анонсований був цей візит? І чи це якось пов'язано з попереднім візитом, я маю на увазі австрійського Нехамера в Києві? Я думаю, що конспірологія – це абсолютно прекрасна річ. Всі дуже красиво це описують. Я бачив там такі ідеї. Думаю, що це візит був не анонсований з цієї причини, що керівники ядерних держав, коли мова йде про театр воєнних дій, а Україна, як ви розумієте, може бути віднесена до цього театру воєнних дій з усією точністю, прибувають на місця подій без попередніх анонсів. Я вам нагадаю, що ми вже звикли до цих повідомлень, що президент Сполучених Штатів неочікувано прибув до Афганістану, пам'ятаєте, так? Так. Прем'єр-міністр Великої Британії неочікувано прибув до Кабулу. Ми такі новини читали роками в наших медіа. Ми просто не можемо ніяк зрозуміти, що Київ – це тепер Кабул. Ну, я маю увазі, Кабул до того часу, як він був зайнятий талібами. Зрозуміло. Пане Віталій, я зараз щодо візиту федерального канцлера Австрії, я вас переконую, що всі ці візити і всі ці події, вони узгоджуються між лідерами західних країн. Всі прекрасно розуміють, хто куди їде, особливо, коли мова йде про Європейський Союз і Велику Британію. Вони координують свої зусилля. Так що все це абсолютні вигадки. До речі, 100% вигадкою є те, що хтось привозить якісь пропозиції з Кремля. Я вас переконую, що у Кремля немає ніяких пропозицій, окрім тих, які були озвучені президентом Російської Федерації в його промові, присвяченій вторгненню в Україну. Угу. І ви всі ці вимоги знаєте. Це демілітаризація України, денацифікація України, визнання російського статусу Криму і незалежності ДНР, нейтральний статус, вступ до НАТО, тощо. Як абсолютно, я думаю, чесно говорить міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, ніякі цілі не змінилися, Росія буде продовжувати війну аж до того моменту, поки вона не доб'ється втілення цих цілей в життя або не самозруйнується. Інших ніяких перспектив не існує, в принципі, хто б про що не думав. Пане Віталію, чи є якісь шанси в переговорному процесу про закінчення війни, розв'язаної Росією проти України? Є шанси, якщо українська сторона погодиться з тими всіми пропозиціями російської сторони. Тобто капітулює перед Росією. Чітко, остаточно і повністю. До речі, я можу відразу сказати, що як тільки знайдеться хтось, хто буде готовий на капітуляцію. Я впевнений, що президент України Володимир Зеленський – це не та людина, яка піде на таку капітуляцію. Тому що якщо було таке бажання, це можна було б з 19-го року зробити, правда? То відразу з'являться нові вимоги. В принципі, які можуть ці вимоги бути, ви можете зрозуміти по тексту, який я надрукував в своєму телеграм-каналі «Дмитро Медведєв». Ось. Як правило, зі мною не погоджувалися, коли я говорив, що стаття Медведєва про Україну – це чіткий сигнал, пов'язаний із тим, як буде Російська Федерація будувати свої стосунки з Україною. А це було абсолютно точно. Це була точка зору Путіна, яка просто була викладена Медведєвим, як його заступником по Раді безпеки. Тобто це пряма компетенція Медведєва. Зараз це теж пряма компетенція Медведєва, колеги. Коли Медведєв говорить, що сама Україна з її історичною свідомістю має бути знищена, то це те, чого хоче Путін. Ну, це просто реальність. Мені, чесно кажучи, дивно, що навіть після 24 лютого 2022 року у нас є люди, які вірять, що можна про щось інше домовитися. Мені здається, що я не пам'ятаю вже з якого року, я кажу, що я точно знаю рецепт закінчення війни і боротьби з Росією. Це приєднання території України до Російської Федерації областями. От коли Ужгородська область буде Ужгородською областю Російської Федерації, війна точно закінчиться. Але я вам ще одну річ скажу, яку я не говорив всі ці роки. При цьому українці на всіх цих територіях будуть фізично винищуватися. І ми, здається, побачили це по Бородянці, по Бучі, по Ірпеню, по тому, що відбувається в Маріуполі. Тепер не можна. Тобто, якби я це сказав тоді, мене взагалі подивилися б як на божевільного, правда?
і казали, що я займаюся наклепами на росіян. Ну тепер я не маю це доводити чергового разу, ні? Ні, тепер це стає нашою реальністю і вже записано в історії України. Пані Віталію, не маємо більше часу, але дякуємо за участь в нашій програмі. Віталій Порніков, наш колега, був на зв'язку з нами.